Підпільний бізнес в умовах епідемії. В Южному накрило два казино. Одне у центрі міста, інше біля ринку. Обидва свого часу поліція закрила, але власники знайшли спосіб обійти заборону. Нещодавно азартні клуби, поте, відновили роботу і почали приймати відвідувачів по дзвінку за окремими списками. Коли поліцейські та прокурори навідалися до казино, у приміщеннях знаходилося по кілька відвідувачів та адміністратори. На місці вилучили 25 комп'ютерів та касові апарати, чорнові бухгалтерські записи та близько 2000 гривень, отриманих незаконним шляхом. Бізнесменам вже загрожують штрафи від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів громадян. Час проведення обшуків правоохоронцям було вилучено комп'ютерне обладнання, касові апарати та грошові кошти, отримані незаконним шляхом. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 203 з значком 2 «Зайняття гральним бізнесом». На даний час триває досудове розслідування.